Виставка скетчів в Калідорі – цікавий захід з особливими учасниками. А більше дізнаємось від Тетяни Адаменко, організаторки виставки скетчів в Калідорі. Танечка, я знаю, що багато чого організовували ви в своєму житті. Так. І оскільки така у вас робота, постійно доводиться працювати з різними людьми, то і зараз ось така виникла ідея. В чому вона полягає? Тут треба глибоко копнути. Вона полягала в тому, що мені самі було важко дати собі дозвіл малювати щось не пов'язане безпосередньо з війною. І я себе нарешті вмовила, сказавши, що я так підтримую економіку. Мені стало, я купую скетчі, я купую альбоми, це все теж гроші. І мій улюблений магазин концтоварів на годину продовжив роботу. Я вважаю, що це і моя заслуга. Ось. Приходили до них постійно, так? Приходила, вмовляли. І рекламувала у себе, що ось вони працюють. Коли я це зробила, я згадала, що в мене інше хобі є організація виставок, і мені захотілося показати виставку скетчів міста. То, що місто, попри все, воно живе буденним життям, воно бореться, воно працює, в ньому є красиві закати і восходи, люди п'ють каву, вигулюють собак, і це теж можна малювати і показувати. І якось ця ідея дуже зайшла. Спочатку взагалі була назва «Мирні скетчі воєнних часів». Потім ми її змінили на «Скетчі в Калідорі». Але в ітозі скетчі на сходах виявилися, бо Калідор весь заставили гуманітаркою всім. Ось, бачите, як виходить. Ще й така назва. В Калідорі, тобто це спеціально так ви це все підлаштували. Дуже цікаво вийшло. Дякую. І в декілька етапів вже пройшла ця виставка. Розкажіть, як проходили етапи і що саме там можна було побачити? Це взагалі дуже кльово, коли одна подія починає притягувати до себе інші. Це вийшло дуже спонтанно, тобто спочатку ми відкрили виставку. На виставці провела майстер-клас Вікторія Телетьєн, дуже класна харківська художниця. І була лекція від мене. Потім учасник виставки Олександр Шакіров, він відомий як поет дніпровський, але він і малює дуже цікаві малюнки. Він запропонував свій триптих «Серпокрильці». Я запропонувала зробити з нього поштівки, а потім він запропонував провести вечір поезії та аукціон поштівок на сходах. Ось. І все це на сходах. Так. А як ви розміщалися? Олександр Шакіров, він така людина з драбиною. Він привіз свою драбину і дуже багато відірваних сидінь від стільців, які, знаєте, от як в кінотеатрах, будинках мистецтв. Можна перекласти. Так, угу. І їх розклали просто по сходинках, і доволі таки затишно ми всі влаштувалися, а Олександр забрався на стілець і з гучномовцем читав вірші. Це було неабияке шоу. І після цього я дуже загорілася ідеєю, щоб він провів ще один аукціон. Як аукціоніст або ліцитатор, мені він підказав правильне слово для цього, і продав оригінали, ті роботи, які у нас висять в оригіналі. Тобто це роботи Вікторії Телетьєн, роботи Дарини Зоріної, Маші Учитель, тобто дуже, дуже класні, чесно кажучи. Ось. І цієї неділі в нас буде мистецький аукціон на сходах. Спочатку моя екскурсія на честь завершення виставки, а потім перший такий мистецький аукціон. І ще там будуть таємні лоти. Оце я хотіла запитати вас. От ви обов'язково щось влаштовуєте ось таке, щоб люди зацікавилися і більше приходили, більше отримували якесь задоволення. Що це буде? Це буде щось у коробочці зі стартовою ціною 2 гривні. Там може бути як цукерочка, так і доволі таки складна мистецька робота. Тут не вгадаєш. Ось, тобто хочеться запропонувати, ви правильно сказали, якусь гру, інтригу, щоб це було шоу і відпочинок.
Так, а люди приходять, так? От перший, другий раз ще не знали, що це таке. Чи була зацікавленість серед молоді, наприклад? А в нас же ще був концерт шикарний. Музиканти давали благодійний концерт. Євгенія Драбкіна, Ілля Гомола, Олександр Зеленський. На жаль, всіх зараз перерахувати не можу. Це теж було спонтанно, тобто знайомі пригласили знайомих, а там виставка цікава, давай подивимось. Знайомі подивилися на мистецький аукціон, на вечір поезії, зацінили акустику, сказали, давайте ми у вас концерт влаштуємо. А ми та, звісно, ми дуже раді будемо. Як добре, коли об'єднуються такі люди, творчі, митці. І ми назбирали грошей для допомоги собакам-переселенцям. Ми закупили корма ось в кінці. На закритті виставки буде фотозвіт, але ми одразу купували та роздавали. Ми ще влаштували такий піар-хід, ми унікальні поштівки надрукували мікротиражом від авторів виставки. Вони дуже люб'язно погодилися надати свої твори для благодійних поштівок. Ми їх продавали за 15 гривень, гроші в коробку. І, звісно, багато хто не клав не 15 гривень, але набагато більше. Але, мені здається, приємно не просто віддати гроші, а ще отримати за них щось. Та й самі поштівки, вони дуже цікаві, я сама купила декілька. Так, тепер є, тепер вдома. Ну і взагалі можна ж подарувати, можна роздати, можна взагалі дивитися на них, тому що це такі копії, міні-копії цікавих робіт. Так, і одразу ж там можна в нас там польова пошта, тобто ще одна коробка, і можна цю поштівку купити і щось на ній написати для наших збройних сил. Так. І ми всі поштівки, коли виставка закінчиться, передамо в кав'ярню Оскава на Мономаха, і вони передадуть на передову. Один раз моя подруга та співорганізаторка Оксана Рудковська від музею, вона мене підвела. Вона своїм знайомим ЗСУшникам отаке з стопку поштівок віддала. Але назбиралися знову, бо люди пишуть і хочуть виразити свою вдячність. І це не матеріально, але, мені здається, теж важливо. Звичайно, звичайно. Таня, от скільки ви всього робите, гуманітарку, от, яку збираєте, це те, що ви казали для котів, чи це просто гуманітарка загальна? Історичний музей зараз працює на трьох фронтах, вони просто котички, і це їхня співпраця з фондом «Разом ми сила». І це їхня гуманітарка, тобто і всі історики зараз ще й проводять в хабі заняття для вимушених переселенців та жителів Дніпра. І ще й ведуть наукову роботу, і фури розгружають. Ну так, зараз люди справді багато чого роблять, кожен на своєму місці в той фронт роботи, який можуть, і навіть більше. І ми всі знаємо, що якраз такі зусилля приведуть до перемоги обов'язково, інакше просто бути не може. Обов'язково. Тань, а я хотіла запитати про вашу лекцію. Ось лекція була в перший день, так, коли було відкриття, так? І про що лекція, про що йшлося? Про мистецтво та місто, бо міста існують там 10 тисяч років до нової ери, точно документально підтверджено, але в мистецтві європейському зображення міста з'явилося доволі пізно, на початку 18-го сторіччя. І я зацікавилася, чому так, і знайшла відповідь на це, бо місто не розглядалося як джерело натхнення, бо замовниками митців були заможні люди, які хотіли бачити на свої палаци, свої маєтки, своїх коханок, своїх коней, якісь величезні символічні алегорії. Але місто в цей перелік не входило. Ось коли схема змінилася, коли роль небагатьох меценатів почала виконувати публіка, і галеристи, які пояснюють, чому ці роботи треба придбати, то і змінився підхід художників до того, що вони бачать. І тут імпресіоністи зробили головний
злам, вони показали, що місто можна може так само надихати і радувати і бути цікавим, попри те, що це звичайне буденне життя. Бо, наприклад, якщо на початку 19 століття сказати, що звичайне буденне життя це цікаво і варто того, щоб його замалювати, його б не зрозуміло. Ну, а картина, що переважно тоді замальовували? Ну, я б сказала, щоб зрозуміти, це як дорогуща фотосесія, картина. Картина. От що зараз роблять на дорогущих фотосесіях, тоді замальовували на картині. Ну так, а ми знаємо стільки портретів, і причому ці портрети були в одному такому стилі переважно, так, це таке темне тло обов'язково, такі важкі полотна, і бачимо потім, як художники вже зображували сам портрет, тобто такий підхід був до мистецтва. Так, треба було... це все змінилося, так? Треба було перерахувати все, чим людина пишається, і акумулювати в одному портреті. Це була велика творча задача, і гарні художники з нею справлялись, могли впоратися. А на більш таких наївних портретах видно, що це людина, вона становиться підставкою для її орденів, наприклад. Чи жінка становиться лише манекеном для розкішного вбрання. Так, прикраси, вбрання, капелюх обов'язково, так-так. Так. Ну, а потім це все змінилося, і ми бачимо, що з'явилось дуже багато різних замальовок, легких робіт з світлим тлом. І такий був період, коли все це зламалося і змінилося просто в один такий, в одну мить, можна сказати так. Дуже швидко це сталося. Ну так, бо і світле тло, до речі, це ввели мої улюблені бунтівники, імпресіоністи. Так, так, так. Бо всі ці подражателі класицизму, вони використовували темне тло. А ось світле – це імпресіонізм, це легкість, це радість. І, до речі, імпресіоністи – це насправді все ще реалісти. Бо вони зображували реальність так, як її очі бачать, а не так, як навчили в класичних студіях. Бо в студії там буде усе те, що ми звикли, коли там малюємо шар на академічному малюнку, полутінь, світ, яркий блік. А, наприклад, коли ми дивимося на вулиці, на освітленому сонці, то обличчя людини може бути білим пласким блином. Класицист ніколи б його так не намалював, і він би навіть не зміг його так побачити, бо бачить не очі, бачить мозок. Трава, наприклад, у освітленні різному, вдається, може бути синьою. І синьою, і фіолетовою, і сірою, і білою. Так. Тобто, насправді, може бути різною, так, залежно, як ми бачимо її, під якими променями. Так. Тань, а які були скетчі, що там на них? Дуже-дуже різні скетчі. Ну, ми переважно обрали ті, які створені після війни, і в них все одно є. Є, наприклад, те, що я називаю щоденники Сходу. Ганни Жржевської, харківської графікині, від першої чорно-білої графіки, яку вона намалювала в підвалі Харкова, і через там заправка, скетч-заправка біля тебе, скетч там супермаркету в Вінниці, до ЦНАПу в Івано-Франківську і першої зустрічі з іншими скетчерами в кав'ярні, в скетчерами Івано-Франківську. Угу. Я тому завжди пропагую за скетчинг, ну і за будь-яке хобі, бо якщо в тебе є хобі, ти можеш знайти своїх в будь-якому місці. А що ви представляли? Ну, то крім лекції, я знаю, що у вас теж дуже є цікаві роботи, творчі такі інші. Чи були ваші? Ну, так, я скористалася своїм положенням і повісила трошки своїх скетчів. Переважно це замальовки з прогулок з собаками. В нас зараз мопси спанілі, ось це дає нам багато... дає мені багато творчого матеріалу. Ось. Танечка, наостанок хочеться почути від вас ще раз нагадування про те, коли ж саме приходити, що з собою брати і як готуватися до того, що буде ось цими вихідними.
треба приходити цієї неділі о 17:00 в історичний музей «Зелена будівля». Там розміщується наукова бібліотека, тож називають її науковою бібліотекою. Адреса – проспект Яворницького, 18. Спочатку буде завершальна екскурсія від мене, а потім аукціон. Беріть з собою невеличкі гроші. Ви підтримаєте мистецтво, ви отримаєте величезне задоволення. Це, ну, Олександр Шакіров, він зробить кльове азартне шоу. І ви з 2 гривнями будете себе почувати, як з 2 мільйонами, чесно. Так, ну і звичайно ж, ви обов'язково передаєте, допомагаєте як ЗСУ, так і переселенцям, тваринам, які тут у нас в місті залишилися, тому, ну, вам можна довіряти. І тим більше, можна ж отримати, багато чого цікавого. І це такий культурний, цікавий такий проєкт, на якому можна і отримати емоцію, і азарт навіть, тому що щось буде таке особливе. Щось дізнатися про сучасне мистецтво. Про сучасне мистецтво на лекціях, а лекція буде від Тані Адаменко, то я думаю, що буде дуже цікаво. Дякую. Танечка, дуже дякуємо вам. Хочеться усім нам побажати мирного неба, ну, а ми зустрінемося з вами вже незабаром. До побачення.